Долучаємо зараз до нашого марафону Сергія Воронова, офіцера Легіону Свободи. Пан Сергій перебуває на Мар'їнському напрямку. Пару хвилин тому ми спілкувалися з Олексієм Гетьманом, майором Нацгвардії у відставці, ветераном російської війни, російсько-української війни. Так, і він сказав, що Мар'їнський напрямок є надзвичайно складний, так, і ворог намагається реалізувати там свій певний оперативний задум. Ну, але завдяки героїзму наших бійців, ворогу не вдається якось, не знаю, наближатись до Вугледару. Так, вони хотіли би це все діло Вугледар і Мар'їнку розглядати в комплексі. Вам слово. Вітаю студія, вітаю телеглядачі. Насправді так, після Авдіївки ворог достатньо резервів перекинув на цей напрямок для того, щоб спробувати атакувати якраз Новопавлівський такий відтинок фронту. Власне, хочу сказати, що все ж таки лінія дещо стабілізувалася останнім часом, останніми днями. Таких явних проривів ми не бачимо. Проте часто війна триває за ті чи інші безпосередні позиції, там втрачаючи ті позиції, чи одна чи інша сторона, в принципі лінія фронту не змінюється. Ворог намагається атакувати біля Новомихайлівки, а також Первомайському. Це такі два найгарячіші села на нашому відтинку фронту. Ну і власне, що варто зауважити про те, що ворог все більше почав використовувати гранати К-51, які мають хлорпікрин, власне, який є отруйний для військовослужбовців. Зокрема, такі випадки навіть ставалися у нас на відтинку фронту. А яка була власне реакція організму на використання таких засобів? Чи вдається якось швидко реанімувати? Ну і в принципі, які ознаки отруєння цією речовиною, як дають раду з цим наші військові? Ну, власне, були опіки як слизових частин обличчя, ну, власне, опіки очей. Ну, реакція дуже проста. Ми застосовуємо звичайні противогази, вони також допомагають якраз у боротьбі із, так би мовити, таким способом виводу з боєздатності військовослужбовців. А як часто ворог зараз застосовує такі засоби? Ну, мені відомо, як мінімум два випадки от протягом останніх кількох днів, коли застосовувались такі гранати, скидувались. В основному вони скидують дронами, і скиди дуже багато дошкуляють як нам, так фактично їм, тому що ми знову ж таки так само не стоїмо на місці, атакуємо ворожі позиції. Якщо ми говоримо, пане Сергію, про наступальні спроможності ворога, розуміємо, що вони отримали певні накази, так? Якщо беремо конкретну наявність живої сили і певних бронетанкових, не знаю, одиниць, як виглядає ситуація зараз на Мар'їнському напрямку? Ну, власне, коли я кажу, що ситуація дещо стабілізувалася, ми не можемо говорити, що це якась тиша. Постійно йдуть обстріли, постійно йдуть намагання прорвати українських позицій невеликими групами із залученням бронетехніки. От буквально нещодавно, там вчора-позавчора, атакували трьома ворожими бехами, і, власне, дві нам вдалося, нашими силами вдалося спалити навіть на підході. З третьою вступили в бій наші хлопці і відбили наступи. Ну, власне, ми бачимо, що в принципі проблему ворога із бронетехнікою, з особовим складом сьогодні немає, і вони продовжують свої оці постійні штурми, постійні намагання десь просунутись на якомусь із відтинків. Ну, власне, ми вже бачимо, як я казав, Новомихайлівка і Первомайська – це такі населені пункти, які є ключовими для ворожих сил. Пане Сергію, президент Зеленський із сумісництвом головнокомандувач сказав про те, що ситуація на фронті зараз набагато краща, ніж була протягом останніх 3 місяців. Це якщо говорити в цілому. А що стосовно вашого напрямку? Чи у вас там ситуація стабілізувалась і стала дещо кращою? Чи ви спостерігаєте навпаки тенденцію в бік погіршення?
Ну, насправді, можливо, сьогодні я дійсно можу сказати, що ситуація дещо більш впевненіша, ніж вона була там умовно три тижні тому. Тому що сьогодні я вже бачу кілька суміжних підрозділів, які заходять так само на цей відтинок фронту для його повної там стабілізації, вирівнювання. Так само я бачу будівництво, ну таке екстрене будівництво фортифікаційних споруд, так би мовити, екстрене, хоча ми всі розуміємо, що сьогодні вже триває 11-й рік війни. Ну і, власне, я вважаю дійсно, що ситуація дещо стабілізувалася проти тої, якої навіть є, яка була у лютому місяці. Пане Сергію, дозвольте, будь ласка, ще про фортифікації. Ви згадали про те, що зараз екстрено почали будувати. Я так правильно розумію, що до цього моменту, маю на увазі до останніх днів, до останніх тижнів, коли ми почали дуже активно і в медійному просторі говорити про фортифікації і їх необхідність, цей процес почав відбуватися набагато швидше. Ну, я можу говорити про активізацію останніх 2-3 тижнів. Дійсно, дуже пожвавилось воно. До цього ми працювали на напрямку, я не бачив явних якихось ознак, навіть ознак будівництва фортифікаційних споруд. І лише, я ж кажу, 2-3 тижні, як воно дуже так потужно пожвавилось. І сьогодні фактично в багатьох місцях можу бачити, об'їжджаючи якісь наші позиції, об'їжджаючи населені пункти, видно, що будуються активно. Пане Сергію, яка ситуація з боєприпасами у ворога і загалом, наскільки потужно в них з забезпеченням артскладовою? Ну, це вже звично в цій війні, що ворог має перевагу, в тому числі не тільки в живій силі, а й в снарядах. Власне, вони і тепер, ну, принаймні, ми не відчуваємо, що в них є якісь проблеми. А в нас ситуація з того, що мені відомо, дещо, можливо, стабілізується, тому що в певний момент було взагалі скрутно. А зараз трішки краще, із, в тому числі, боєприпасами, які почали надходити підрозділами для того, щоб ми так само могли відбивати ворожі навали, які постійно наступають. Пане Сергію, ще би хотіли у вас запитати з приводу тактичної авіації ворога, наскільки зараз він намагається використовувати її близько до лінії фронту і, власне, використовувати керовані авіабомби, чи спостерігається зараз певна активізація використання таких засобів? Ну, в принципі, я не скажу, що це така активізація, яка була, наприклад, як в Авдіївці, проте ворог все ж таки активно застосовує КАБи, ФАБи для руйнації українських міст. От буквально нещодавно в Мирноград прилетіло ФАБ. Буквально вчора чи сьогодні вночі було розстріляно цивільне населення Селідово, у фактично в мирний квартал прилетіли С-300, ну це не авіація, це іншого типу, так би мовити, зброї. Ну, власне, я не скажу, що це, знову ж таки, насичено, як було в Авдіївці, проте ворог активно застосовує цей метод озброєння, і він, ну, такий, я скажу, неприємний. Всі ми із таким невеликим чи з великим терпінням очікуємо, коли ж прийдуть все ж таки ці F-16, про які так багато говорять. Так, розуміємо. А ще би хотіли у вас запитати про засоби електронної боротьби проти ворожих дронів. Так, розуміємо, що ворог теж в цьому аспекті дуже активно працює, і хотілося б зрозуміти, наскільки він зараз попереду нас, чи ми все ж таки намагаємося певний паритет в цьому керунку отримати. Ну, я хочу сказати, що потрібно дуже підсилюватись в цьому напрямку, тому що над позиціями постійно зависають дрони, і сьогодні фактично як таких стрілкових ближніх боїв і немає. Ну, зокрема, на тому відтинку фронту, на якому перебувають наші підрозділи. Але, власне, хочеться сказати, що ворога так само розвинути цей напрямок, проте наші пілоти БПЛА все ж таки достають їх і так само уміло атакують їхні позиції. Тобто, можливо, про паритет не варто говорити, проте, ну, в принципі, ми постійно йдемо і підсилюємося в цьому напрямку, вони так само працюють і обидві сторони розвиваються якраз в бік
розвитку якраз більш технологічної війни.